Ми будемо вчити їх навіть історії, нормальної, реальної української історії. Щоб навіть коли людина буде спорити з якимось, вибачте за словом, москалем, чому Крим український, аби він міг пояснити, чому він, розумієте? Тобто патріотичне виховання, духовне виховання на першому місці. Перш за все, спортивний розвиток. Будуть проводитись різні збори, це будуть такі цікаві, як військові походи, так сказати, в ліс. Деякі на природу. Будемо залучати деяких військових, таких більш підкованих людей до військової справи.